наслідки для економіки від виплати депозитів буде залежати від того, як швидко це буде робитися. Якщо буде повільна виплата депозитів, то я думаю, що знову буде якийсь тиск на валютний курс, але він не буде значний, бо він буде розтягнутий в часі. От, і не буде значним. Якщо ж уряд вирішить, наприклад, напередодні виборів зробити такий якийсь великодушний крок до виборців і виплатити все за місяць, то, звичайно, це просто прийде до того, що люди захочуть, звичайно, конвертувати гривневі депозити в валютні депозити чи просто в іноземну валюту, в готівкову. От, попит на валюту зросте. Від рекапіталізації банків це якби негативний наслідок, тут нічого не зробиш. На фоні великих високих девальваційних очікувань буде зростати попит на валюту. Я думаю, що різке повернення треба всіми заходами його уникати. Треба розтягувати цей процес в часі.